акцента авансового плейбука для деплоїв цього аплікейшну. Плюс було досить багато тренінгів від вендорів, які пояснювали core-тімі, як працювати з OpenStack, як реалізувати те, що ми хочемо. І, ну, грубо кажучи, після того core-тіма повністю розбиралися в тому, що ми робимо. Core-тіма, вона взагалі просто вибрали з різних локейшенів 12 людей на початку. Вони всі були фактично з різних департментів. Одні розбиралися в девелопменті, інші в operations, ще якихось нетворків взяли. І вони всі разом почали будувати нову інфраструктуру. І плюс, крім того, зробили таку onboarding team по всіх локаціях. Це такі просто окремі люди, до яких можна в будь-який момент підійти. Будь-який девелопер може підійти, запитати щось, поскаржитись на щось, і потім ця людина вона вже передає фідбек далі в core тіму, або ж навіть пропонує свої чейнджі, там створює мерч реквест і питає, чи все окей. Як розробляється взагалі фреймворк для цього? Він розроблявся core-тімою і onboarding-тімою. Все на Ansible і Python, все, що не було там, в Ansible, писалися свої кастомні модулі. Всі зміни до головного фреймворка, вони переглядалися як мерч-реквести. І обов'язково потрібно було зібрати approval з кожного локейшена. Тому що фактично в попередній інфраструктурі була така ситуація, що кожна локація вона працювала повністю по-своєму. Мала свій із сет пулсів, свої процеси, і тут вирішили зробити це все однаково. Як виглядає взагалі self-service? Девелопери самі дефайнять їхню конфігурацію в YAML. Ми вирішили фактично, що YAML він буде таким найпростішим для девелоперів, ну, і щоб вони почувалися комфортно. Все зберігається в GitLab, це версіоновано. Конфігурації — це request, specifications, subnet, лоуд-балансер, моніторинг, Jenkins джоби всі так само менеджаться через YAML і GoCD pipeline так само. Після кожної зміни це репозиторії, створюється новий тег, ну, тобто після кожної зміни, але якщо ця зміна нічого не ламає. Створюється новий тег в GitLab і потім він використовується для майбутнього. Тобто потім ми можемо просто вибирати по тегах ті білди. Ну, тобто, наприклад, в релізі там в нас сабнет, для сабнета тег був там номер 25. Ми бачимо, що в QA там тег номер 30 щось ламає. Тоді ми можемо подивитися вже різницю між 25 і 30. Тож, ну, весь цей код він має якось перевірятися автоматизовано, бажано автоматизовано. Для більшості репозиторії просто мастер-бранч можуть помітити тільки мастери, точніше, вони можуть тільки мерчити. GitLab перевіряє стандартний синтаксис, ну і плюс тут є ще такий нюанс, що якщо з репозиторієм працює багато людей, тоді GitLab починає підторможувати, коли ранить той самий YAML lint на 1000 файлів при кожному коміті. Тому так само сервер-сайд хуки перевіряють, які саме файли були змінені, і перевіряють тільки їхній синтаксис. Плюс для кожного мерч-реквеста створюється новий білд в Jenkins,
він перевіряє, чи все окей, і якщо не все окей, тоді мерч вас неможливо значити. Це приблизно так, як воно виглядає зараз. Воно все досить складно виглядає. Ну, але, тобто, спочатку девелопер помітить в GitLab. Далі Gen GitLab, тобто кажучи, оцей пол, це вже неправда. Насправді GitLab у нас тригер Jenkins Job. Jenkins Job білдить сам код в пакетч, в основному в VPN. І крім того, окрема джоба, package джоба, вона створює маніфест. Маніфест має записані кожні окремі версії всіх dependency, які потім будуть використані при деплої. Це все обладається в Artifactory і в OCD триггерить pipeline. Pipeline я зараз покажу. Тож, як виглядає перший деплой? Спочатку в нас є get-prerequisites, беруться всі dependency, конфігурується там connection до OpenStack, перевіряється capacity, створюється A3 network, типу UAA, створюються машинки. Там, наприклад, перша, друга, вони обоє так само з суфіксом A. Шеф інсталить аплікуху на них. Створюється лог-балансер. І, в принципі, це все. Далі на другому деплої створюється сабнет UAB і машинки з суфіксами B. І потім так само інсталюється application, і rolling update, він просто міняє load balancer, щоб він пойнтився на новий subnet з новими машинками. І cleanup, він видаляє, просто повністю видаляє попередні машинки і subnet. Ну і фактично чому потрібно використовувати так само цей свій процес для доставки, процес, який ви пропонуєте девелоперам для доставки своїх же штулзів. Тобто ці всі тулзи в нас зараз задеплоєні на нову інфраструктуру, повністю використовуючи новий фреймворк і використовуючи всі ті самі темплейти, які використовують зараз девелопер. Тобто, таким чином, фактично, ми ще на пілотній стадії ми могли зрозуміти, в чому можуть бути проблеми, тому що кожен з аплікейшнів, він працює якось по-іншому. Він має мати якийсь інший підхід до деплойменту. І, в принципі, ми за рахунок цього ми передбачили багато юзкейсів і пілотний проект закінчився успішно. Також так само ми самі зараз, коли там деплоїмо якісь чейнджі, ми так само бачимо, в чому можуть бути проблеми. І завчасно, ще до того, як девелопери звернуть на них увагу, ми їх можемо виправити. Ще є така штука, як 30-day retention policy. Фактично, зараз у нас кожен application, він має бути передеплоєний як мінімум кожних 30 днів. Це все робиться для того, щоб використовувати найновіший Linux image з найновішими security патчами і взагалі переконатися, що в нас не буде таких legacy, якихось application, які ніхто не знає, як працює, і що в нас процес буде працювати так само і для всіх application, навіть які зараз не девелопляться, але які все одно працюють. І інші, з якими ми по ходу цього всього стикнулися, що можна було зробити краще, це ми взяли для
Continuous Delivery OCD. Його неможливо проскейлити горизонтально. Коли в ньому створюється десь тисячі пайплайнів, він починає деко тормозити, незалежно від того, які ресурси ти даєш самій машинці. Зараз дивимося на такий варіант, як перейти на конкорс. Він виглядає так, що може скейлитись горизонтально. І, в принципі, концепт вже є. Так само один пайплайн вже змігрований туди. І в нас вже видно, що там можна так само і розпаралелити деякі стейджі. Також при такому створенні переході на повністю нову інфраструктуру важливо зразу менеджити перемішини з самого початку, тому що спочатку це такий дикий захід, тобто всім дозволено все. По документації було по-іншому, але на практиці було так. Потім ми стикнулися з великими проблемами, коли в нас прийшли серпаті, чуваки, яким треба було дати доступ до Дженкінса, але тільки до окремих джоб. Виявилося, що до того часу фреймворк вже в багатьох місцях мав використовував Anonymous Access. І якщо ми вибираємо Anonymous Access, частина фреймворку перестає працювати, довелося досить багато правил. Тому це можна було передбачити вже з самого початку. Хоча вся інфраструктура вона є immutable, RPM все одно є якісь RPM dependency, які стягуються з ремонтних репозиторій. Хоч ці ремонтні репозиторії вони йдуть через проксі, через артефакторі, ми не менеджимо ремонт. І якщо у нас, наприклад, запінена якась версія в нашому кубуці, і вона є видалена потім з ремонту, наш деплой впаде. Це досить складно було похендлити. В результаті ми зробили так, що просто при деплойменті в QA в нас перевіряються ці депенденції, які були стягнуті з ремонту, і оплодяться на наш артефактор в локальній репозиторії. І покажу демо деплою одного пайплайну. Інфраструктурно вражливі з самого початку.
Окей, це приблизно як виглядає інвентарі. Для QA ми маємо I1 GKS QA, I2 GKS QA. Це інвентарі Jenkins Lady. I1, I2 центри. Тут ми описуємо просто сенсу субскрипшени, generic такі параметри. І параметри там для старту, стопу і run list, які рецепти заінсталять саме через Slack. Далі. В Jenkins ми маємо таку річ, як package job. Це package job. Щось інше, тому що з великою кількістю джоб він починає тормозити і його так само неможливо скерілити. Якщо зробити кількість джоб менше? Ну, тоді треба міняти підхід. Ну, ми отримуємо такий маніфест, який потім аплодиться в артефакторі, і він же ж використовується потім для деплою. Для деплою в нас з усіма цими стейджами, про які я вже говорив. В принципі, може є якісь питання. Цілком можливо, що можна було, але є два нюанси. Перший, міграцію на цю інфраструктуру ми починали, коли Jenkins 2.0 тільки в Альфі. І пайплайнів ще не було. Другий нюанс — це ми прагнемо рознести тулзи окремо, щоб не було такої залежності, як одна тулза виконує все. Типу як GitLab і GitLab CI зараз. Тому ми просто рознесли Jenkins для CI, OCD для CD і GitLab для того. Ви можете використовувати мультитенант і знімати окремо Jenkins, окремо GitLab. Тоді немає жодних спроб. Навіть автентифікація, якщо її не існує, то все. Як ви використовуєте HashiCorp Vault? HashiCorp Vault ми використовуємо... Взагалі, чи використовуємо для якоїсь ідеї, чи ні? Ми використовуємо фактично для своїх тулзів, для девелоперів, для зберігання всіх там паролів. Але є один великий нюанс. HashiCorp Vault в безкоштовній версії він не має high-available версії. І в такому випадку, якщо щось сталося з HashiCorp, це single point of failure, всі деплої будуть падати. Ми не можемо ранити його тільки в одному дата-центрі, нам потрібно ранити його в двох дата-центрах, тому що один дата-центр може падати. Нам просто треба рознести це не тільки на кілька машин, а й по локейшнах в різних дата-центрах. І з цим в нас щось так подобається. Сторіч пункта в чому? Сторіч, походу, на NFS. Тому він і не має. Зробіть спонсори. Зараз вже майже підписали контракт з HashiCorp, щоб інтерпрайзувати собі. Ще ж це великий інтерпрайз, тому вони мають підтримку вендорів. Вас
Ще питання?